Переможців Кубку 12-го каналу визначили. У футбольних поєдинках зійшлися 6 команд, як з Луцька, так і з інших районів Волинської області. Зокрема, зі Старовижівського та Ковальського. Найзапеклішим виявився фінальний матч, у якому змагались команда «Юніор Мідас» та господарі поля «ФК Олімпія». По закінченню основного часу зіграли в нічию, тож чемпіона обирали за серією пенальті. Перемогу вибороли вихованці «Олімпії». Ви знаєте, емоції переповнюють. На полі, ви бачите, безкомпромісна боротьба. Просто це все, ну, дитячі турніри, вони тим і цікаві, що це вони повні щирості, відкритості, світлих почуттів, от таких дитячих емоцій. Щоб створити атмосферу свята, на вручення запросили Святого Миколая. Усіх учасників відзначили дипломами. Особливо талановитим гравцям дали окремі нагороди у номінаціях «Найкращий воротар», «Найкращий нападник» та інші. Це перший турнір обласного масштабу, який проводять у спорткомплексі. В подальшому планують і далі організовувати такі змагання. Адже це, за словами організаторів, хороша можливість посприяти розвитку футболу на Волині.